Ще зранку у прямому ефірі нашого каналу заступник голови профспілкового комітету таксистів розповідав про необхідність підняття вартості мінімального проїзду на 10 гривень з 25 до 35. Аргументував зростанням цін, інфляцією та збільшенням податків. Перш за все, спонукало підняття цін по Україні, підняття мінімальної заробітної платні, підняття споживчого кошика в загальному. Виходить, що водії таксі хочуть, щоб було 35 гривень. Таксисти зазначили, що страйк безстроковий, і якщо ціну не піднімуть, вони на замовлення не виїжджатимуть. Втім, згодом передумали. Невеличке зібрання таксистів, де вони вже називають себе автолюбителями, провели без розпізнавальних шашок. Ми вирішили поїхати на базу однієї із популярних служб таксі. Там водії працюють у звичному режимі і про підняття мінімалки нічого не знають. 35 гривень мінімалку не обговорювали, ставити її ніхто не буде. Це є, скажімо так, це є шум, який підняв хтось один на мітингу. 30, якщо буде, то це для цього потрібно економічні підстави. Подорожчання газу, подорожчання, навіть курс долара теж впливає на ціноутворення в таксі. Крім того, ми звернулися до водіїв усіх служб міста. Більшість з водіїв не знає про таку ініціативу, а частина тих, хто в курсі, її не підтримує. 35 – то аж за дуже сильно. Можна до 30, то це було б нормально. Я давно участі ніде ні в чому не беру. 35 населення не підніме. Втім, дехто, правда, володіє іншою інформацією. Кажуть, що домовитись про одночасне підняття тарифів намагались. Це не був страйк, це були збори в нас, що договарювалися, що піднесли мінімалку. І що вирішили? Тому що громадськість трошки проти, якщо чесно. Ну, громадськість проти, але вони не врахували з нашими дорогами, що машина кожні два дні має їхати на СТО. То зараз ведуться домовленості, я так розумію? Ну, зараз ведеться, власники збираються таксі і доварюються, тобто насчет мінімалки. Розмови про підвищення ціни, можливо, і велися серед звичайних таксувальників, але можливість змови усіх служб та одночасного підняття ціни виключає головний транспортник міста. Якщо буде так одночасно це все зроблено, то є така служба, як антимонопольний комітет, який в цьому буде вбачати однозначно зговір. Раз зговір, то антимонопольний комітет має право шалено великих штрафів. Просто шалено великих штрафів. Втім, все вище зазначене не убезпечує тернополян від підняття тарифів на таксі, бо це приватні підприємці, які самовільно затверджують ціну і не зобов'язані її ні з ким узгоджувати. Якщо вони бажають змінити свій тариф, ніяких страйків не потрібно, ніяких акцій не потрібно. Просто за 10 днів проінформувати місцевий орган самоврядування, на території якого вони здійснюють свою підприємницьку діяльність, про те, що вони піднімають тариф. І на 11-й день мають повне право виїжджати своїм тарифом. На сьогодні такого документа в міську раду не надсилали, тож найближчим часом подорожчання не буде. Втім, на сьогодні єдиним регулювальником ціни на проїзд у таксі є ми, пасажири. І лише від нас залежить, чи будемо коритися необґрунтованим вибаганкам приватних підприємців. Є необґрунтовано. Я думаю, якби їм було невигідно, вони просто би не їздили. Вони продовжують їздити, значить все добре. Закликаю всіх тернополян. Повний бойкот таксистам. На місяць. Нехай вони посидять і відчують. Не хочуть по 25, не будуть мати зовсім. Вони що, а надала прошу, нехай більше дасть транспорту. Такого місцевого транспорту. От і все. Розумієте, ми настільки привикли коритися всьому, що нам сидять на головах. Треба трошки вже ставити то все на місце.